Доброго дня, батьки та діти! Вас вітає вихователь дитячого садка номер 73 Долгова Лілія Васильівна. Карантин, на жаль, продовжується, а не треба нудьгувати з вашими дітками, і я вам сьогодні пропоную зробити аплікацію, яка буде називатися «Кульбабки». Ось, погляньте, є у мене ось такі чудові, гарні кульбабки. У нашої кульбабки є ніжка, листочок і ось така квіточка. Квітне гарна. Правильно, подивіться, роздивіться, якого кольору квіточка. Правильно, жовтого. А листочок якого кольору? Зелено. Правильно, дітки, молодці. Для цього нам потрібно білий картон. Заздалегідь я вирізала листочки, два листочки, ніжку для кульбабки і ось такі три кружечки жовтого кольору. Один здоровий, середній і маленький. Також починаємо. Спочатку нам треба приклеїти ніжку. Так, ніжка готова. Зараз ми приклеїмо листочки. З обох сторон будуть листочки у нас. Листочки зеленого кольору. Так, ніжка в нас є, листочки, а зараз ми будемо клеїти нашу кульбабку. Спочатку ми клеїмо великий кружечок, посерединки ми мастим клеїмо, ось так, прижимаємо пальчиками, щоб приклеїлась наша квіточка. Так, тепер кружечок середній, середнього розміру. І також посерединки. І маленький кружечок. Так, ось, подивіться, як гарно. Розпушимо нашу кульбабку. Гарно. І листочки розпушимо. Так. А ще ми можемо домалювати з вами травичку. Травичка якого кольору? Правильно, зеленого. Можемо внизу домалювати травичку. Ось така в нас гарна травичка зеленого кольору. А вверху, дітки, ви можете домалювати сонечко. Якого кольору сонечко? Жовтого, правильно. Жовтого кольору сонечко. А якої воно форми? Круглої, правильно, молодці. Ой, яке в нас сонечко гарне. І промінці, які у нього гарні. Гарно вийшла картина. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. До побачення, дітки!